Раніше цей маршрут обслуговували невеликі спринтери, яких ще й не вистачало. У лютому на 76-й маршрут, що з'єднує Лівобережний 3 та вулицю Уральську, вийшли комфортні автобуси великої місткості. Загалом на маршруті сьогодні 13 автівок великої місткості та 2 середньої. У години пік це дозволяє забезпечувати інтервал руху 10 хвилин. Звісно, буде хорошо. Хоча б друг на другій стоять, ці люди не будуть. Вже їздив, то. Як вам маршрут? Удобна машина. Автобуси на 76-му маршруті з низькою підлогою і пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Змінилася і схема маршруту. Відтепер транспорт курсує проспектом Поля. Водії кажуть, люди новим руховим складом задоволені. Просторий салон, багато місця. Натомість змінам у маршруті не зраділи. Вони удивлені, що поставили більші машини. Більша вмістимість. Правда, їх не устраює, що в час пік ми довго їдемо. Час, а то й час 10. Що залежить від рухання пробок. У департаменті транспорту зазначають, у місті продовжують міняти транспорт, що працює у Дніпрі. Змінюються перевізники, на лінії виходять нові автобуси. Загалом з серпня 2019 року на міські маршрути вийшли 76 великих автобусів. І вже найближчим часом ще на кількох популярних напрямках почнуть курсувати буси великої місткості. Ми очікуємо до середини кінця березня ще близько 100 одиниць транспортних засобів великої місткості. Першочергове, мабуть, це будуть все-таки повністю замінені на 146А. Частково будуть додавлені на 146Б та на 101 маршрут. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».